Міського голову Чернігова Владислава Антрошенка відсторонили від посади на 12 місяців. Таке рішення ухвалив Яворівський районний суд Львівської області за те, що чиновник не повідомив про наявність конфлікту інтересів та використовував службове майно не за призначенням. Як виявили слідчі Державного бюро розслідувань, Владислав Антрошенко дав вказівку вивезти свою дружину за кордон на службовому автомобілі. Відомо, що жінка користувалась автівкою ще протягом 3 місяців, а кошти за лізинг транспорту сплачували з міського бюджету Чернігова. За порушення вимог закону України про запобігання корупції суд також наклав на Антрошенка штраф у розмірі 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Втім, мер Чернігова обіцяє подати апеляцію. Вважаю це справою честі. Боротьбою не за себе особисто, а за все місцеве самоврядування проти його знищення. Вся Україна спостерігатиме за рішенням апеляційного суду. Наші джерела у правоохоронних органах повідомляють, що меру Чернігова Владислава Антрошенко готується ще й підозра за оборудки при будівництві доріг. Це вже не супроводження дружини за кордон з використанням службових повноважень, а розкрадання з бюджету мільйонів державних коштів.